Змінені війною, повернутися до мирного життя учасникам бойових дій, переселенцям допомагають волонтери. Але підхід рівний рівному – це коли військові допомагають один одному, стає все далі популярнішим в Чернівцях. Про реабілітацію тих, кому ми завдячуємо своїм спокоєм – в сюжеті Мар'яни Орищук. У Чернівецькій області проживає близько 5 тисяч учасників АТО. І всі вони після війни, за словами експертів, важко адаптуються до мирного життя. По факту люди, які повертаються з війни фізично, от ніби от його можна помацати, побачити, дуже часто не повертаються взагалі. Валерій Чоботар пройшов пекло Донецького аеропорту, тож на собі знає, що таке післявоєнна адаптація. А тепер допомагає побратимам знайти себе у цивільному житті. Пан Валерій – один із тих, хто долучився до роботи центру Кольпінга, який відкрили у Чернівцях. Наша місія – створити те, чого в Україні в останній час не було – це громадянське суспільство. Щоб громадяни брали справу свого майбутнього і майбутнього своїх дітей, свої руки. У світі організація існує близько 150 років та поширена на всіх континентах земної кулі. А у Чернівцях свою роботу розпочала з кінця червня. Ми співпрацюємо з партнерами. Це безоплатна правова вторинна допомога, це центр зайнятості, це госпіталь ветеранів війни і їхні психологи. Це психіатрична лікарня, де є реабілітаційний центр. У центрі Кольпінга, за словами експертів, допомагають військовим, які повернулися з фронту, та внутрішньо переміщеним особам. А ще вони можуть тут безкоштовно вивчити англійську мову, отримати юридичну консультацію, ба більше – звернутися, коли є потреба з працевлаштуванням. За роки радянської влади права людини були зведені на нівець, і основна задача створюваної системи була відновити людей в правах. Виживанням на війні наша місія не закінчується, каже Андрій Козінчук, учасник бойових дій, адже потрібно ще й повернутися в суспільство. Особисто я вважаю, що кожна людина має право на достойне гідне життя. Щоби забезпечити це право, в Чернівцях і працюватиме центр Кольпінга. Його можна знайти за адресою вулиця Гонти, 20. Мар'яна Орищук, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.